цьому році лютий, геть не лютий. У нас в Київській області майже тиждень вже тримається тепла, волога погода. То якщо ви хочете вже і у вас є бажання, ви можете сміливо починати обрізати волотисті гортензії. І в цьому відео я хочу вам декілька правил підказати, як це зробити правильно. Тож, розпочинаємо обрізати волотисті гортензії тоді, коли середня добова температура десь плюс 5 градусів. При мінусовій температурі ваші ось ці пагони, вони будуть крихкими і будуть ламатися, але нам це не потрібно. Перед тим, як почати обрізати гортензії, не забудьте продезінфікувати свій інструмент. Я для цього використовую спирт, водка, самогон. Все те, що горить, так би мовити. І основне правило, яке розповсюджується майже на всі саджанці волотистої гортензії, те, що ми обрізаємо на 1-2 бруньки. Але це не стосується декількох карликових сортів, але про це я скажу трохи пізніше. З молодими саджанцями все дуже просто. Ось бачите, це в мене сорт Silver Dollar. Тут було тільки 2 гілочки. І ось ми знаходимо одна пара бруньок, зараз трошки ближче піднесу, і ось друга пара бруньок. Ми будемо різати над ними десь на сантиметр. Все, цього буде достатньо. Ще один приклад, це трохи більший саджанець. Тобто ми теж відраховуємо 2 бруньки, і ось тут ми будемо обрізати цей саджанець. Можливо, ось цю гілку, яка у середині куща, я зріжу взагалі ось тут, щоб вона не псувала нам гарний вигляд наших кущів. Для тих, хто тільки починає займатися волотистими гортензіями, хочу попередити. Ви завжди хвилюєтесь, чи не дуже низько ми обрізаємо гортензії, чи виживуть вони, чи будуть гарно квітувати. Повірте нашому досвіду, ми займаємося гортензіями вже 7 років. Чим нижче ви обріжете, чим менше у молодому кущі буде гілок, тим вони, ці пагони будуть міцнішими, а ваше суцвіття буде більш гарнішим і великим. Головна запорука гарного квітування волотистої гортензії – це створити кущ з дуже міцними, ось такими, бачите, пагонами. Тоді вони гарно будуть тримати свої суцвіття. Друзі, ось бачите, з однієї бруньки волотистої гортензії виходить 1, 2, 3 пагони. Іноді 2, але частіше за все 3. І просинаються завжди саме верхні бруньки. Тому, особливо дорослі кущі, я обрізаю. Бачите, 1-2 бруньки. Верхня завжди прокинеться, а нижня як по-різному буває. Минуле наше відео в січні місяці саме цьому питанню і присвячене. Там я показую наш розплідник з квітня по жовтень місяць. Я показую, як з маленьких бруньочок за буквально 2 місяці вже виростають пагони, а липень та серпень вони дуже гарно квітують. Посилання я обов'язково залишу під цим відео. Так, ну і зараз ми з вами поговоримо про виключення. Справа в тому, що сорти, карликові сорти Polystar, Petite Star та Touch of Pink, вони обрізаються трошки по-іншому. В них дуже низька швидкість зростання. І вони, якщо їх обрізати дуже низько, спочатку випускають в перший рік дуже багато гілок і не можуть взагалі не квітувати. Якщо ж ви залишите на 3-4 бруньки, ситуація буде краща. Але я ще пристосовуюсь до цих сортів. Це в мене Polystar. Так, вона квітувала в минулому році, а рік до того вона взагалі була тільки з гарними пагонами. Також в минулому році в мене прийшла нова поставка Petite Star, і я їх буду обрізати дуже обережно. Це сорт Petite Star, дуже гарний, мені сподобався, дуже гарні були великі квіточки. Тут гарно сформован кущик, і я його залишу на 3 бруньки, а потім покажу вам на протязі сезону, що з цього вийшло.
І ось так виглядає мій сорт Touch of Pink. Він взагалі в мене ще не квітує. Я не розумію поки що з ним, що йому не вистачає. Так, він нарощує гарний кущик, такий пишненький, невеличкий. Але квітування я від нього ще не побачила. Близько цього кущу Lamlight є в нас в минулому році. Там я показувала дуже ретельно, як ми його підстригаємо. І ось, як бачите, зараз ви бачите каркас гортензії. Вона дуже міцна, пагони гарно тримають суцвіття. Я на зиму їх не обрізала. І ось так вони простояли до кінця зими. А це мої кущі Magical Starlight і Vanilla Fries. Вони дорослі, семирічні, тож я їх буду дуже жорстко обрізати. Поки вони простояли з квіточками, я не обрізала їх на зиму. Тобто я ось такі пагони міцні обріжу на дві, одну бруньку. А все дуже мілке, ось побачите зараз, ось бачите, дуже багато гілочок. І ось таке все мілке я обріжу повністю. Мабуть, вже результатами обрізки я з вами поділюсь у наступному відео, бо все ж таки я ще не поспішаю обрізати гортензії, тому що досить волога погода. Мені це не дуже подобається, я чомусь вирішила не мерзнути, почекаю, коли вийде сонечко. Але основну інформацію я вам надала. Ми зустрінемось з вами вже 1 березня. Хочу вам розповісти, який план по випускам на цей сезон. Обов'язково будемо знімати всі перевтілення волотистої гортензії, як вона просинається і починає квітувати, щоб в наступному році ще раз зробити таке відео по результатам всього року. До зустрічі на каналі!